Загалом у Польщі працюють понад 2,5 мільйони іноземців, з яких 800 тисяч незаконно. Найбільше нелегалів серед українців. Лише протягом минулого року прикордонна служба Польщі затримала майже 13 тисяч наших співвітчизників за незаконне перебування. Що треба знати, вирушаючи на роботу до Польщі, як не стати жертвою шахраїв та чому треба працювати законно? Оксана Буньківська. Молодому хлопцеві відрізало пальці, і він стікав кров'ю понад 20 хвилин. Ніхто не викликав швидку, бо він працював нелегально. 43-річна жінка мала серцевий напад. Роботодавець просто вивіз її на зупинку і залишив паралізовану. Робота за кордоном на чорно часом може закінчитися трагічно. Українцям у Польщі часто пропонують працювати нелегально. Мовляв, так більше зароблять. На превеликий жаль, багато з них пропонує українцям влаштовуватися на роботу нелегально, мотивуючи це тим, що українець дістане більшу платню, що часто погано закінчується депортацією українців, якщо такі виявляють. Останнім часом потік іноземців до Польщі значно зріс. Так, наприклад, у Малопольському воєводстві, яке на другому місці за кількістю виданих дозволів на проживання та роботу, минулого року такі документи отримали понад 52 тисячі іноземців, а 2010-го їх було усього близько 6 тисяч. І 80% – це громадяни України. Якщо хочете працювати у Польщі, треба мати два дозволи – дозвіл на проживання плюс дозвіл на працю. У разі, якщо українець приїхав за візою або в рамках безвізового руху за біометричним паспортом, то він повинен найпізніше в останній день свого легального перебування подати заяву до воєводи на тимчасове проживання, а його роботодавець повинен подбати про дозвіл на роботу. Польська сторона зацікавлена в українських працівниках. Окремі роботодавці запевняють, що без українців їхня фірма вже б не функціонувала, розповідає Люцина Гайда, заступник директора департаменту справ громадян та іноземців. І нагадує, найголовніше, іноземець повинен мати два дозволи. Ми маємо зростання кількості дозволів на працю на 1000% у Малопольському воєводстві у 2017 році. Через це такі черги, та ми намагаємося це врегулювати, залучаємо нових працівників. Та, на жаль, українці самі роблять так, що їм або відмовляють у рішенні, або вони працюють нелегально. Процедура видачі дозволів затримується ще й через те, що неправильно заповнюють анкету, не доносять усі необхідні документи та найгірше підробляють папери і підписи. А найбільшою бідою можна назвати посередників, які кидають своїх співвітчизників, обіцяючи легальну роботу за безвізом. Лозунг «робота по безвізу» – це абсолютна брехня. Тому що безвізовий рух, безвізовий режим, званий в розмовній мові безвізом, він стосується виключно до перебування. Він не має абсолютно нічого спільного з роботою. Вирушаючи до Польщі на роботу, найперша порада – не користуватися послугами сумнівних посередників. Краще спілкуватися напряму з роботодавцем. Подбати самому про легалізацію свого перебування і проконтролювати свого роботодавця, аби він отримав дозвіл на роботу. У разі зміни працедавця потрібно обов'язково про це поінформувати, бо в майбутньому це може стати причиною для депортації. У разі виникнення проблем звертатися на пряму телефонну лінію Державної інспекції праці. Там є консультанти, які нададуть юридичну інформацію стосовно легального працевлаштування у Польщі українською мовою. Оксана Буньківська, Факти, ICTV.